Черговий циклон дістався Рівненщини, сніжити почало ще з ночі. Через це на дорогах області утворилися затори. Цей затор поблизу Рівного розблокували за декілька годин. Відбуксирували 15 вантажівок. Це лише одна проблемна ділянка. Таких на Рівненщині декілька, зазначає керівник РОДА. Проблемне місце – це на закінченні окружної М-06 і в районі села Бронники – це траса Н-22. Це вже не перший раз, коли ми тут облаштовуємо координаційний центр, щоб всі служби, які задіяні в протидії заторам, в першу чергу, і проблемах на дорозі, могли в одному місці скоординувати дії, обговорити. Рятувальники моніторять ситуацію з квадрокоптера та камер, а для водіїв, які потрапили у снігову пастку, встановили пункти обігріву. На трасах виставлені на об'їзні дороги Київ-Чоп, поблизу населеного пункту Колодинка, мобільний пункт обігріву, для того, щоб могли водії вантажних автомобілів при необхідності попити чай, каву і нагрітися. На автошляхи області виїхало близько сотні одиниць спецмашин. Довелось залучити автомобілі з інших регіонів, а у разі посилення снігопаду готові вивезти на дороги сільськогосподарську техніку. Перекинули з інших областей 3 КДМ-ки на М-06. Це так званий мобільний загід «Укравтодору», який «Укравтодор» залучає на самі складні ділянки та місця в областях, де буде погіршення погодних умов. Снігопроварювальна техніка, яка буде залучатись від сільхозпідприємств, вона готова, але наразі немає потреби. Не обійшлося без автопригод. Кількість їх збільшилась, звітують у поліції. Все через неуважність водіїв. Ситуація загалом рух іде, як бачите, по Київ-Чопу саме. Більш-менш контрольовано, але в зв'язку з тим, де трапляється ДТП, в більшій мірі водії з відсутністю якоїсь етики водіння починають об'їжджати і самі собі створюють проблеми. Просто треба повідомити на лінію 102, якщо є якась проблема, чи в рятувальну службу. Буквально півгодини всі приїдуть і розтягнуть, щоб самі не робили собі пробок. За прогнозами синоптиків, інтенсивні опади на Рівненщині вже закінчились. Попри те, що на трасах працює снігоприбиральна техніка, водіїв просять відкласти нетермінові поїздки. Лілія Налапка, Олег Степанюк, телеканал ITV.